Курсом цікава математика, який стартує 11 квітня і буде корисним для учнів 6 по 11 клас. Тепер розповім трішки детальніше про курс. Починаємо наше навчання 11 квітня, працюємо 2 тижні. Двічі на тиждень ви отримуєте 2 великі відеоуроки і завдання до них, які є обов'язкові до виконання. Також кожного дня ви отримуєте маленькі завдання та інтерактиви, які допоможуть вам краще застосувати набуті знання на уроці, щоб ви могли їх використовувати в повсякденному житті. Всі завдання залишаються у вас, уроки залишаються у вас, ви можете виконувати їх в будь-який зручний для вас час. Навчаємось ми в Телеграмі, тобто у вас буде Телеграм-чат для спілкування і Телеграм-канал, в якому будуть зібрані всі відеоуроки і завдання до них.